Наступним населеним пунктом народного депутата Верховної Ради Сергія Демченка стала Миколаївка. Спершу нардеп разом з місцевими посадовцями обговорили важливе питання стосовно об'єднаної територіальної громади з центром у Миколаївці. Принципове питання в Миколаївці, яке ми сьогодні вирішували і обговорювали, це питання утворення територіальної громади. І скажу так, що люди, бажання їх, і я їх підтримую, утворити саме територіальну громаду на базі Миколаївці, зробити центр Миколаївки. І це надасть їм можливість додаткового штовху для залучення ресурсів до інвестиційних якихось проєктів. Горківський сільський голова Леонід Баєв підтримує ідею об'єднання та вдячний нардепу за підтримку та порозуміння. І в зв'язку з об'єднанням, Бог дасть, звісно, нам обіцяють бюджет, але ми цього не... що государство теж буде допомагати нам поповнювати бюджет, щоб ми содержали свої школи, ми содержали свої дитячі садки, розвивати інфраструктуру. Горько інфраструктура практично розвита, а тут от села, вони трошки якби депресивніше йдуть. З паном Демченко вели таку нормальну конструктивну розмову, і я бачу на полегість пана Демченка таке, що він не покине нас, як предыдущі були до цього народні депутати. Але на цьому Демченко не зупинився, бо знає про ще одну проблему, яка існує в Миколаївці. Це тривале будування дитячого садочку. На будівництво закладу витратили вже близько 20 мільйонів гривень і вимагають ще стільки ж. Пан Сергій здивувався, що за такий тривалий час забудовники встигли тільки провести труби та пошпаклювати стіни. Вони ще не стоять, вимивальники не стоять, правильно? Вони закуплені, так. Да. Закуплені, але не встановлені. Ще не всі встановлені. Тому що вам на покупку оплатили гроші, а на установку не оплатили. Ми виконували по мірі виконання робіт. Положили кафель, встановили. Проблема воровства, проблема корупції. Цей садик, він будується вже не один рік. В цьому році взагалі жодних робіт не було здійснено. І виглядає це, знаєте, як... Хтось входить в обов'язки, зобов'язання, да, перед нами, перед громадою, що він побудує садочок, да? Але на якомусь етапі каже, а мені не вистачає цих грошей, що ми заклали, а давайте збільшимо цей бюджет. Я думаю, що будемо дуже жорстко реагувати на цю ситуацію, а саме все-таки ми будемо сюди заводити інших забудовників. Переглядати той бюджет, який вже був сплачений цьому забудовнику. Я думаю, що там багато буде тих грошей, які нам він поверне. Після зустрічі в Миколаївці Сергій вирушив до Новоолександрівки. Там він разом зі своїми помічниками та місцевою владою пригощали з традиційними стравами. Та, звісно, не обійшлось і без серйозних розмов. Ми обговорювали питання подальшого розвитку нашої територіальної громади, вчасності її укрупнення. Тому що розуміємо, що на сьогоднішній день спроможність громад стоїть на першому плані. Прослухавши весь концерт, народний депутат привітав людей зі святом та побажав всебічного розвитку. На цьому робочий день завершився, але вже від завтра на Сергія Демченка чекають нові зустрічі. Марко Ручка, Дмитро Петрук, Open News, телеканал відкритий.